8 ранку дільницю відкрито. Виборці вже приходять, щоб віддати свій голос за обрану політичну силу та кандидата-мажоритарника. Тільки за перші півгодини на дільниці номер 210 746 із 1687 зареєстрованих виборців проголосувало 18 осіб. Минулі вибори ми дуже гарно голосували, у нас було більше 60%. Ну, сподіваємося, хоча б 50 буде, тому що літній час, відпустки, ну і це може вплинути саме на кількість виборців на дільницях всіх, не тільки нашої, але й України. Люди кажуть, приходять зранку, щоб виконати свій громадянський обов'язок і далі займатися своїми справами. Я є громадянка України, і те, що зараз відбувається, стосується безпосередньо мене, мою сім'ю, наш народ. І це активна позиція має бути у кожного. А от під час передвиборчої кампанії звертали увагу на програми політиків. Звісно, після голосування хочуть кращого життя. Щоб життя покращили, щоб ті, наприклад, ті доступні ціни, щоб були більш доступні. Ми, як пенсіонери, нам би хотіло, щоб пенсіонерів не обіжали. Молодь прагне пишатися країною на світовій арені, хоче розвивати бізнес та працювати в своїй державі, а не виїжджати за кордон на заробітки. Кожен громадянин, який поважає Україну, патріот, повинен прийти на вибори, проголосувати, зробити свій вибір для нашого майбутнього, для майбутніх наших дітей. Ну і для розвитку України, достойні заробітні плати. Також, щоб для підприємців молодих, які хочуть починати свій бізнес. Тобто, щоб для них були всі дороги, щоб їм можна було посприяти. На іншій дільниці номер 210-745 за першу годину свій вибір встигли зробити 3% громадян з усіх зареєстрованих на цій ДВК. Зареєстровано у нас 1783 виборці. Станом на 9 годину проголосувало близько 60 осіб. Ми очікували вищу, проте ще цілий день попереду. Все відбулося по плану, тобто ніяких екстенсій у нас немає. Спостерігачі зареєстровані. Це теж до 10 чоловік. Тобто працюємо в штатному режимі. Голосування тільки почалося. До 20-ї години кожен має прийти та зробити свій вибір. Для цього достатньо мати з собою паспорт.